Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні середа, 15 лютого 2023 року Божого. А в нас в Україні уже 357-й день великої, кривавої, повномасштабної війни. Знову, остання доба була важкою, була добою великого військового протистояння на сході і півдні нашої батьківщини. Знову стогне, здригається українська земля під бомбами, ракетами, під чоботом російського окупанта. Ворог атакував Україну в напрямку 20 населених пунктів в 4 областях України. Є таке враження, що справді інтенсивність бойових дій тільки наростає. Наростає біль в тілі українського народу. Біль від нових втрат, нових вбитих і поранених. Знову ворог завдає щоденних нищівних ударів по всій території України, куди досягає своєю смертоносною зброєю. Знову тяжко постраждав впродовж останньої ночі наш мужній Очаків, про який ми вже згадували вчора у нашій молитві. Ми намагаємося рятувати життя, як тільки можемо. Вчора завершилася евакуація останньої дитини з прифронтового міста Вугледару. Ми намагаємося все робити для того, щоб підтримати наших медиків, військових і цивільних, які рятують життя наших військовослужбовців, всіх тих, які сьогодні справді рятують цивільне населення з-під завалів, будинків, які в той чи інший спосіб постраждали від російських ударів. А під артилерійськими, ракетними ударами знову опинявся наш Херсон. Таке відчуття, що ворог навмисно б'є по закладах охорони здоров'я у цьому місті. Наше Запоріжжя, наша Чернігівщина, Сумщина, Харківщина – це є території людського болю і страждання. Але так само це є простір людської гідності, простір великої християнської солідарності і взаємодопомоги. Цей простір громадянської мужності і любові до людини і своєї батьківщини. Тому в сьогоднішній ранішній день ми хочемо подякувати Збройним силам України і всім українцям, які сьогодні рятують свою батьківщину. Як казав Папа Франциск, рятують свою маму Україну. І тому сьогодні хочемо вкотре сказати, Україна жива. Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні ми за юліанським календарем святкуємо свято Стрітення Господнього. Це одне з найбільших 12 літургійних свят у році. Ми святкуємо цей момент, коли Марія і Йосиф принесли 40-денне дитятко Ісуса до храму, для того, щоб відповідно до старозавітнього закону принести жертву. Жертву за свого первенця. В традиції церкви свято Стрітення є особливим днем богопосвячених осіб. Тих осіб, які вмерли для того світу і вже живуть у Воскресінні. Тих, хто у любові цілковито посвятився Христові. Ми сьогодні особливо дякуємо нашому монашеству за мужнє свідчення християнської віри в сучасних важких обставинах війни. Роздумуючи над нашим покликанням, якраз саме у сьогоднішній день, в день, коли в центрі духовної уваги є Христос як світло, ми хочемо вкотре роздумати над тим світлом життя людини,
яке потрібне так для того, щоб вона правильно обрала стан, у якому хоче чи відчуває покликання прожити своє земне життя. Ми знаємо, що відповідно до вчення святого Василія Великого, для людини є єдиний стан досконалості, стан богопосвяченості. Це є святе хрещення. Хрещення, коли ми справді отримуємо божественне усиновлення і стаємо храмом Святого Духа. Але цей храм треба ще розвинути. Ці благодаті, які ми маємо, треба ще примножити нашим особистим зусиллям. І ось, відповідно до вчення ранніх отців церкви, є два способи, як бути досконалим християнином. Це є монаше життя, богопосвячене дівицтво, і це є подружній, сімейний стан. Сьогодні ми хочемо особливо звернути увагу на наше геройське монашество. Справді, з раннього періоду церкви бути цілковито посвяченим, жити у ціломудрії задля Христа, у любові задля Нього, є щось, що було ідеалом християнської досконалості. Ми знаємо, як апостол Павло переконував усіх своїх чад, дітей ранньої церкви, лишитися у тому стані, у якому тебе покликано. Якщо покликано тебе у стані неодруженому, служи Богові так. Якщо тебе покликано у стані одруженому, реалізуй свій дар батьківства і материнства відповідно до тої любові, яку Христос об'явив до своєї церкви і видав себе за неї. Сьогодні нам так потрібно справді мужних, відважних, богопосвячених осіб, які би все своє життя віддали на служіння церкві і народові. Сьогодні хочу подякувати усім різним нашим монашим чинам і згромадженням за їхнє служіння. Хочу звернутися до наших дівчат і хлопців, які відчувають покликання до монашого стану, мати відвагу прийняти це покликання. Бо цей стан досконалості є окремий дар і завдання для певних осіб, не для всіх. Недаремно, каже Христос до своїх учнів, хто може це збагнути, нехай збагне. Так само безцінним даром є християнське подружжя. Бути батьком чи матір'ю, бути покликаним до подружнього стану – це теж є дар і завдання. І справді треба мати відвагу не боятися тих викликів і тягарів подружнього сімейного життя. З відмінностей, що є між цими станами, зовсім не випливає, що котрийсь зі станів з цих двох є кращий чи гірший. Позаяк, як каже апостол Павло, дарів багато, але дух один. Щастя людини залежить не від стану чи статусу, а насамперед від того, наскільки гармонійно і послідовно вона втілює у своєму житті Боже покликання. Але коли ви це Боже покликання усвідомите, коли ви усвідомите і зрозумієте, що Господь Бог вас кличе чи до монашого життя, чи до подружнього, майте відвагу це покликання прийняти, на нього відгукнутися і згідно нього жити, бо це є ваша особиста дорога до щастя, дорога до спасіння. Кожну людину Бог кличе особистим, неповторним способом. І тому не всі дари Божі вкладаються в те, що людина суб'єктивно звикла вважати кращим чи гіршим. Але кожен з цих двох станів, як бути досконалим християнином, є необхідною умовою для того, щоб ми звершили своє особисте, життєве і християнське покликання у цьому житті. Боже, дякуємо Тобі за кожного монаха і монахиню. Дякуємо Тобі за кожне покликання до священичого стану. Дякуємо Тобі за особливі харизми і дари
у яких живуть різні наші монаші спільноти, спільноти богопосвяченого життя. Господи, дякуємо Тобі за наші християнські родини, за геройське свідчення батьківства і материнства, свідчення плідності, яку Ти даруєш людині для того, щоб брати участь в творенні, в народженні, плеканні нового життя, нової людини. Боже, благослови наш український народ, благослови наше воїнство, даруй йому перемогу над ворогом, даруй нам сили, здійснюючи наше особисте життєве покликання, послужити нашому багатостраждальному народові. Боже, благослови нашу батьківщину Україну, наш народ, її дітей, Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава!